Російські телеграм-канали та медіа із посиланням на польське ЗМІ поширюють інформацію, мовляв, 38% громадян Польщі, опитаних агентством United Surveys, вважають, що наплив українців загрожує безпеці Європи. Російські медіа посилаються на статтю в пропагандистському польському медіа «Мишель Польська». Польське видання зманіпулювало дослідженням United Surveys від 21 листопада 2022 року після падіння російської ракети на території Польщі. Тоді 80% опитаних поляків відповіли, що треба продовжувати підтримувати Україну, та 68% виступили за прийняття українських біженців. Згідно з останнім опитуванням польського інформаційного агентства ПАП від 11 квітня, 83% поляків виступають за прийняття українських біженців. Своєю чергою, 76% респондентів вважають, що вторгнення Росії становить пряму загрозу безпеці Польщі. У мережі поширюють інформацію, нібито спалах і вибух, який чули у Києві та Київській області у ніч на 20 квітня – це влучання російської ракети у склад боєприпасів ЗСУ у Білій Церкві. Цю версію поширив російський пропагандист Владимир Соловйов. І це цілковита вигадка. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат пояснив, що спалах, який було видно у ніч на 20 квітня у Києві та області, це, найімовірніше, метеорит, який увійшов в атмосферу Землі. Державне космічне агентство припускає, що спалах над Київщиною, який стався ввечері 19 квітня, спричинив метеорит з потоку Лірид. У мережі поширюють публікації, нібито у школах більше не буде математики чи фізики, бо у Міністерстві освіти та науки планують скасувати вивчення зайвих предметів. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий 14 квітня опублікував допис про те, що в українських школярів велика кількість навчальних предметів у школах. Лісовий зазначає, що у 7-9 класі діти наразі мають близько 20 предметів. На його думку, це надмірне навантаження, а тому потрібно оптимізовувати навчальні програми. Міністр нагадав, що з 2027 року у старшій школі учні зможуть обирати напрямок, за яким вони хочуть навчатись. Однак це не означає, що з програми приберуть основні предмети. У мережі поширюють інформацію, нібито у Паризькому міському музеї сучасного мистецтва створили арт-об'єкт, присвячений Володимиру Зеленському. Це ніс, що вбирає білий порошок. Насправді, об'єкт на фото – з виставки в Італії у 2018 році. Автор присвятив його шкідливим звичкам. Жодної згадки про Володимира Зеленського на виставці не було. Ба більше, Володимир Зеленський у 2018 році ще не був навіть кандидатом в президенти. У проросійських телеграм-каналах поширюють відео, нібито в Мілані розміщений рекламний стенд, на якому зображений Зеленський, який знюхує гроші європейців. У такий спосіб європейці нібито показують, що знають про наркозалежність українського президента. На відео – Міланський собор на площі Дуомо. Біля нього є подібні рекламні стенди, як на відео. На них можна помітити напис «Ком'юніті Мілано», тобто належать вони муніципалітету Мілана. На офіційному сайті муніципалітету вказано, що на розміщення реклами потрібен дозвіл. У коментарі для незалежних фактчекерів Open прес-служба муніципалітету заявила, що жодних дозволів на розміщення рекламної інсталяції з Зеленським не давала.